Друзі, привіт! Вітаю вас на 40-му уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І ми наразі з вами на технічному блоці. Ми розглядаємо головні такі технічні теми, які треба, щоб проектний менеджер-початківець розумів хоча б якісь ази для того, щоб мав розуміння, яким чином працює його команда. І ми розглядаємо, нагадаю, я не маю технічного бекграунду, все технічне, що є, я сама вивчаю і розбираюсь, тому я дані уроки розказую без технічних деталей, прям таких, але розказую таким чином, щоб ви, люди, які теж без можливо, без технічного бекграунду і без досвіду зовсім мали розуміння хоча б, що вам гуглити, що вам читати, щоб глибше куди копати, для того, щоб більше розуміти ці теми. Отже, ми на минулих 2 уроках пройшли, що таке API і Git. Сьогодні ми розглянемо, що таке фронтенд. Нагадую, методички, будь ласка, відкриваємо, конспектики теж відкриваємо. Основні моменти записуйте і далі після цього уроку ви зможете піти на Ютубі ще щось подивитися, чи в Гуглі щось подивитися, чи GPT-чат вам щось підкаже. Я вам кажу якісь основи ази для того, щоб ви загально розуміли, чим займаються ваші люди в команді. А вже потім все в ваших руках, ви будете копати і розбиратися. Чим ви старшими проектними менеджерами будете за досвідом, тим глибше, я думаю, що будете знати і розбиратися в технічних темах. Отже, що ми сьогодні подивимося? Що таке фронтенд, основні елементи фронтенду, фреймворки і бібліотеки, що це, важливість адаптивного дизайну і для чого знання про фронтенд проектному менеджеру. Зроблю підсумки і на домашнє завдання я запропоную вам почитати дещо. Значить, дивіться, я вибрала в даний урок те, що ви будете чути від вашої команди вже в перший місяць роботи. Фреймворк бібліотеки, слово, може і не треба було про фронтенд, але ваша команда точно про це говорить, і ви точно будете про це чути від них. І треба, щоб ви вже тоді були, плюс-мінус орієнтувалися. Коли я закінчувала курси проектного менеджменту, курси, коли закінчувала, там зовсім нічого технічного не було, абсолютно. І я брала додаткові уроки у репетитора, в цілому щось мені там розказували, але оскільки в мене зовсім ніякого не було досвіду, мені було дуже важкувато. І в перші місяці роботи, знаєте, я дуже величезний об'єм технічної інформації чула від своєї команди, і в мене завжди біля клавіатури стояв листочок, і я кожен день записувала нові слова, які я чула. Те саме, адаптивний дизайн, бібліотека, ще щось, API, Git, GitFlow, GitHub, мільйон. Теж я зараз називаю ті слова, які ми вже з вами пройшли. І в мене був листочок біля клавіатури, я записувала ці слова, і кожен день, чи скільки разів в тиждень, я після роботи йшла і гуглила, і читала, і розбиралась, що це таке. Тому що це спочатку сходу, це важко, коли зовсім немає ніякого досвіду, знань, це важко, тому що дуже великий об'єм інформації треба знати. Тому я вам зараз це все до чого розказую, що ми зараз з вами в уроці дивимося якусь таку основу, щоб ви мали розуміння, що це таке, а далі я вас дуже прошу почитати ще на самостійне більше, чи подивитись відеоролики якісь на Ютубі, для того, щоб у вас були більше знання, для того, щоб ви не були такою потеряшкою, як я була. Або, можливо, на перші місяці роботи цього уроку, який я вам зараз розкажу, вам буде достатньо. Ви потім з часом вже й почитаєте. Давайте рухатися по плану, який я підготувала. Отже, що таке фронтенд? Дивіться, яку я картинку класно знайшла. Є вишивка, яка лицевою стороною до вас показана, і є вишивка, коли ви її перевернете на з іншого боку. Так? Вишивка, коли ви лицевою стороною її показуєте, вона гарненька, тут є якийсь візерунок, узор, все гарно. А з іншого боку, чорті що. Так от, фронтенд – це обличчя веб-додатків, веб-сайтів. Це те, що користувач бачить. Відкриваєте магазин «Розетка», все, що ви бачите, це є фронтенд. Відкриваєте епіцентр, відкриваєте додаток «Монобанк», кнопочки, всі функції, опції, все, що ви там бачите, це фронтенд. Відкриваєте Інстаграм, бачите, де завантажують фоточки, в TikTok, де завантажують відео. Це все фронтенд. Це та частина, з якою ми безпосередньо взаємодіємо. Це все, що ми бачимо, можемо натискати кнопки, меню, текст, зображення, будь-який візуальний фронтенд, будь-який візуальний контент. Тобто
Під фронтендом мають на увазі це інтерфейс додатка чи сайту. Основне завдання фронтенду – забезпечити зручний та естетичний інтерфейс для взаємодії користувачів з сервісом чи сайтом. Тобто, коли ми беремо веб-сайт, все, що ми бачимо, це фронтенд. Все, що ми не бачимо, воно сховане від нас, це бекенд. Якщо взяти, грубо кажучи, що то фронтенд – це обличчя, те, що ми бачимо, а бекенд – це логіка. Це як воно працює. Тобто фронтенд, на фронтенді сайт розетка, ви бачите кнопочку «Увійти в особистий кабінет». А коли ми говоримо про бекенд, це яким чином ця вся дія відбувається. Але ми зараз не будемо говорити про бекенд. Бекенд на наступному уроці. Ми зараз про фронтенд. Фронтенд – це кнопочка, яку ви бачите. Вона гарненька, вона зелененька, чи фіолетова, чи квадратна, як будь-яка. Це те, що ми візуально бачимо. Або дивіться, яку я картинку знайшла. Да? Бекенд, вісі фронтенд. Дивіться, на фронтенді ми бачимо льва, так все класно. Да? А що в нас на бекенді? Лев прив'язаний за ноги, його всемірительно якийсь костюм. Це такі жарти, дуже багато. Якщо ви напишете бекенд та фронтенд жарти, мільйон буде всього, але так, щоб ви просто запомнили, що фронтенд – це обличчя, а бекенд – це щось сховане, що ми не бачимо. Тобто, так, я неправильно зробила, дивіться, я тут написала про фронтенд, так картинку бекенду поклала. Коротше, навпаки має бути, бачите? Коротше, фронтенд – все, що користувач бачить на екрані, чим взаємодіє. Ось, гарненьке щось, да? Фронтенд відповідає, як сайт виглядає. А бекенд, як він працює. Те, що під капотом. Про бекенд зараз не говоримо. Нам треба визначити, що фронтенд – це все те, що ви візуально бачите. І людина, яка це робить, називається фронтенд-розробник. Так от, ми вже розглядали ролі, які є в IT, і ми вже говорили, що є роль розробник, який називається, але розробники всі діляться на дві групи – фронтенд і бекенд. Ті розробники, які займаються візуальною частиною, що ви бачите, вони називаються фронтенд-розробник або фронтенщик, ви можете чути це слово, і бекенщик, ви можете чути це слово. А ще є розробники, які займаються і тим, і вони називаються full stack. Це на домашнє завдання. Зараз запишіть, будь ласка, фронтенд-розробник, бекенд-розробник, фулл-стек-розробник. І вам це буде треба на домашнє завдання ще почитати. Коли ви будете підбирати команду, пам'ятаєте, ми робили заявку для рекрутера, коли ми в блоці робота з командою. Так от в заявці для рекрутера ви маєте вказати, який розробник вам треба. Фронтенд, бекенд чи фулл-стек. Ось це зараз ви записуєте за мною чи підкреслюєте в ваших методичках, щоб ви це запам'ятали. Отже, фронтенд-розробник – це фахівець, який створює все, що бачить користувач на екрані. Тексти, кнопки, зображення. Його задача – створити зручний та привабливий інтерфейс, використовуючи HTML, CSS, JavaScript, фреймворки та бібліотеки. Зараз ми оці всі штучки страшні подивимося. Коротше, що треба запам'ятати до цього слайду? Що фронтенд – це те, що ви візуально бачите. Фронтендом займається на веб-сайтах і в додатках фронтенд-розробник. Окрім фронтенд-розробника, є ще бекенд-розробник і фулл-стек-розробник. Це зараз треба запам'ятати. Основні елементи фронтенду. Фронтенд складається з HTML, CSS і мови програмування. Візьмемо JavaScript, так називається мова програмування. Я розумію, що зараз дуже багато нових слів, тоді вам просто зараз треба це все послухати, може переслухати декілька разів, якщо зовсім все нове, або просто послухати, і ви зрозумієте, я думаю, що до кінця слайду, до кінця уроку ви зрозумієте. Значить, основні елементи фронтенду. HTML. Це скелет чи структура веб-сторінки. Мені так зобразили. Тобто, зараз ми розберемо детальніше. Тобто це, ось до прикладу, пам'ятаєте головну сторінку Google, де ви вводите будь-що. Там є пошук посередині, і потім, коли ви в пошук щось внесете, потім блоками видається інформація. Так от, HTML показує, в якому місці має бути той пошук і де ці блоки мають бути розположені. Це скелет, це структура сторінки. За це відповідає HTML. CSS відповідає за зовнішній вигляд. Це, до прикладу, якого кольору буде ця сторінка, якого кольору будуть тексти. Вони будуть жирний текст, а якого шрифту це буде текст. Це зовнішній вигляд сторінки, тобто HTML – це структура, з якого боку буде що розташовано. CSS – це яким чином воно буде намальовано, жирне, нежирне, підкреслене, фіолетове, зелене, якого кольору буде.
І мова програмування, в даному випадку у нас JavaScript, відповідає за динаміку і за поведінку. Якщо ми клікаємо на кнопочку, кнопочка щось робить. Що робить? Переходить на інший сайт або відкриває щось. Тобто елементи фронтенду. Перший – це показує структуру сторінки, другий – показує її зовнішній вигляд, третій – показує поведінку сторінки. Зараз дивимося детальніше з картинками, які я підготувала. Чекайте. HTML, ось як вона розшифровується, Hypertext Markup Language. Це мова розмітки, яка використовується для структурування контенту на веб-сторінках. Те, що я вам казала, дивіться, відкриваємо Google і писаємо, до прикладу, погода Київ. І ось дивіться, отут зверху у нас ось всі перелік, що нам надає Google. Можна перейти на новини, зображення, на все-все. Потім далі от таких от блоках нам видається погода. Потім далі ось тут з цього боку кнопочка є. Да? Потім тут, дивіться, якісь там показана картинка, вже погода там. Тобто HTML показує, яким чином має виводитися, де ці блоки мають бути, отак от, виводиться з погоди. З якого боку має бути ця кнопка, де має бути цей пошук. Тобто HTML показує саму структуру, що зверху мають бути ось такий перелік оцього всього, куди ми можемо перейти. Потім внизу, справа і зліва має бути пусто, і інформація вся має виводитися ось в таких от блоках. І має бути 3 рядка, тільки показано, і все. Там 1, 2, 3 рядка. Да? Ну, тут назва сайту, потім 3 рядка. Потім знову буде наступний блок, назва сайту і 3 рядка. Тобто HTML нам розказує про те, яким чином воно має вивестися, яка структура має бути. Кожний елемент на сторінці від заголовка до зображення чи посилання описується в HTML за допомогою спеціальних тегів. Це як кістяк будівлі, який створює основу, на яку накладаються інші елементи. Тобто фронтенд-розробник за допомогою HTML прописує структури сторінки чи структуру додатку, де що має знаходитися. Що справа, що зліва, що посередині, що там великий блок, що менший блок. Тобто він показує структуру за допомогою HTML. Запам'ятовуємо це. CSS – це інструмент для оформлення веб-сторінки, і CSS відповідає за візуальний вигляд. Тобто, дивіться, якщо HTML показав структуру, то CSS відповідає, що це має бути синім кольором, і ось така величина шрифта. Це теж має бути синім кольором і більша величина шрифта. Кнопочка має бути синенька. Ось тут має бути це все сіреньким. Ось тут, до прикладу, дивіться, протягом цього дня у Києві утримується хмарна погода. Має бути жирним, а далі має бути звичайним текстом. За це все відповідає CSS. За колір, за розмір шрифта, за товщину шрифта. Тобто, якщо HTML намалював нам структуру, де що має знаходитися, то CSS, фронтенд-розробник за допомогою CSS, він прописує колір шрифтів, розмір шрифтів, відступи, вирівнювання, розташування елементів. Він надає сторінці естетичного вигляду та покращує зручність для користувачів. Тобто це ось і HTML в парі з CSS якраз створюють нам ось цю те, що ми бачимо, і нам візуально воно приємлемо для ока. Да? І мова програмування, в даному випадку в нас JavaScript, вона додає інтерактивність для сторінок. Що мова програмування додає? Коли ми вводимо в цей поле пошуку щось, нам видається якась інформація. Тобто сайт якось відповідає. Коли ми клікаємо на мікрофончик, в нас є змога говорити і наговарювати текст, а не друкувати. Коли ми клікаємо на ось цю фотографію, ми можемо завантажити фоточку. Коли ми клікнемо на кнопочку «Увійти», ми можемо зареєструватися. І це все забезпечує нам мова програмування. Тобто, якщо HTML дає структуру, CSS дає візуал, то мова програмування дає інтерактивність. Тобто сайт починає оживати, скажімо так. Да? Завдяки JavaScript веб-сайт може реагувати на дії користувача, наприклад, змінювати контенти після натискання кнопки, або показувати повідомлення, коли користувач заповнює форму. JavaScript оживляє сторінку, додаючи функціональність, яка виходить за межі статичного контенту HTML та стилів CSS. JavaScript – це одна з мов програмування, а взагалі може бути будь-яка мова програмування плюс HTML плюс CSS. І таким чином створюється сторіночка.
Значить, треба запам'ятати основні елементи фронтенду – це HTML, CSS і мова програмування. Наразі це треба зараз запам'ятати. HTML відповідає за структурування контенту на сторінках, CSS відповідає за візуальний вигляд сторінки, мова програмування JavaScript додає інтерактивність сторінкам. І коли ми говоримо про HTML, то це як кістяк, який створює основу, на яку накладаються інші елементи. HTML задає структуру, тобто які елементи присутні на ній і яким чином вони там розташовані. CSS відповідає за шрифт, колір, розмір, відступи, вирівнювання, надає естетичного вигляду сторінки. І це зовнішній вигляд елементів. Тобто, коли ми розглядали там картиночку, HTML був як скелетик, CSS як скелетик в одежці, ну, вже в одязі, да? А JavaScript оживляє сторінку. Це скелетик, який бігає. Розумієте? Завдяки JavaScript або мові програмування веб-сайт може реагувати на дії користувача, наприклад, щось там робитися, да? І, значить, давайте повернусь ще раз до цієї картиночки. Що в нас тут? Дивіться, HTML – це наш скелетик, CSS – це скелетик в одязі різнобарвному, бо ми вже його зобразили, а мова програмування додає, тому що скелетик наш може бігати, може говорити, може стрибати, може присідати. Ось, і з цього складається фронтенд. Я сподіваюся, що зрозуміла, тому що пояснення дуже таке просте. Треба буде читати, але так, щоб було зрозуміло, що воно таке. І ось, бачите, я полистала назад, і я забула, що в мене є ця сторіночка. Значить, ще раз, я повторюю, щоб це закріпилося. HTML визначає структуру, наш скелетик CSS додає, як вони виглядають, і JavaScript на даний момент, в даному випадку ми взяли JavaScript, мову програмування, відповідає за функціональність і інтерактивність. Ось. Рухаємося далі. Так. Фреймворк та бібліотека. У мене написано фреймворки та бібліотеки у фронтенді, але в бекенді вони теж можуть бути. Фреймворки та бібліотеки. Що це? Це інструменти, які спрощують процес створення веб-додатків, забезпечуючи готові компоненти та функціональні можливості. Тобто, дивіться, щоб написати якусь сторінку, щоб так зробити якусь сторінку, то фронтенд-розробнику треба писати код, використовуючи HTML, CSS і мову програмування, те, що ми розібрали дотепер. І, до прикладу, коли він буде це робити, він, наприклад, працює над сторінкою хай той самої розетки, де в нас справа зверху буде війти в особистий кабінет. До прикладу, кнопочка, да? І він над цим працює. Фреймворк і бібліотека спрощують йому роботу. Фреймворк надає вже готове рішення, яке можна використовувати, а бібліотека надає готовий компонент. Зараз я розшифрую. Дивіться, візьмемо той самий сайт розетка, який я зараз навожу в приклад. Уявіть собі перед очима сторіночку, де у вас вона буде якась там якогось кольору, і у вас справа зверху буде вхід в особистий кабінет. І, до прикладу, це розробнику треба зробити. Він може взяти у фреймворкі вже готові компоненти, в яких вже наперед буде зазначено, що вхід в особистий кабінет там справа, зверху чи зліва, знизу, не знаю, де-небудь. Він може це взяти і не писати код, а одразу використати оцю частину написаного вже коду, і він там нічого не може поміняти. Він просто бере для свого веб-сайту, до прикладу, і використовує. Якщо в нього на дизайні намальовано, що справа зверху має бути ця кнопочка, де вхід в особистий кабінет, і в нього є така заготовочка вже в фреймворці, він бере її і вже використовує. Він не пише з нуля код, а він використовує вже готове рішення. Ось, фреймворк дає структуру для коду, щоб розробники не писали все з нуля, а могли використовувати готові рішення. Тобто він економить час, користується певним фреймворком, в якому вже є справа зверху ця кнопочка. А бібліотека – це якийсь один елемент готовий. До прикладу, якщо у розробника немає фреймворку, який він хоче використати, чи він не хоче використовувати фреймворк, а він користується бібліотекою, то в бібліотеці може бути тільки готова кнопочка. Тобто, якщо ми говоримо про фреймворк, то там вже може бути готово, що типу рішення, що логін буде справа зверху, до прикладу, зліва буде строка пошуку, там ще щось буде. Тобто він це вже бере, не пише, а його одразу використовує свого веб-сайту. А бібліотека – це набір готових функцій та інструментів, які розробники можуть використовувати. Вона пропонує окремі функції. До прикладу, тільки поле пошуку.
тільки кнопочку. Вона не задає повної структури. Тобто фреймворк, він говорить, що дивись, якщо ти береш ось цей інструмент з фреймворку, тоді в тебе буде справа зверху кнопочка «Війти в кабінет», знизу в тебе буде поле пошуку, а зліва в тебе буде вихід. І це вже це вже як... Там не можна нічого поміняти. Ти вже його так береш, ти копіюєш і береш собі. І щоб не писати з нуля, то бібліотека це як окремі компонентики, окрема поле пошуку, окрема кнопочка для виходу. Тобто бібліотека, вона не надає структури, вона не диктує, як має бути, як має виглядати. Вона надає окремі інструменти, які розробник бере і використовує. А фреймворк вже задає прям цілу структуру. От фреймворк диктує, як має ваша програма виглядати, як ви пишете код, а бібліотека дає інструменти. Але ви самі вирішуєте, коли і як їх використовувати. Тобто в бібліотеці ви берете щось одне мілке, скажімо так, і додаєте до свого коду, фронтенд-розробник додає до свого коду, який він пише. А фреймворк, він прям ціле готове рішення бере, його бац, ставить і вже раз дуже швидко завершує там те, над чим він працює. Тобто фреймворки та бібліотеки, вони спрощують роботу розробникам, тому що пропонують ось готові рішення або готові компоненти, і таким чином час скорочується на розробку, там, до прикладу, веб-сайту, сторінки чи над чим люди працюють. І є ще таке поняття, як адаптивний дизайн. Тобто неважливо, там, що фреймворки, бібліотеки дають часто готові нам рішення, і розробники пишуть сайт швидше, а адаптивний дизайн говорить про те, що на будь-якому пристрої, мобільний телефон, планшет чи комп'ютер, треба, щоб цей сайт виглядав гарно, щоб він приємливо для ока користувача виглядав. Отже, адаптивний дизайн – це підхід, який дозволяє сайту виглядати добре і зручно, працювати на будь-якому пристрої від комп'ютера до смартфона. Це важливо, бо користувачі будуть переглядати сайт з різних пристроїв. Знаєте, коли ви будете працювати над веб-сайтами, ви будете чути таке поняття «mobile first». Mobile first, значить, що спочатку треба зробити класно, щоб виглядало на мобільних пристроях. Бо більшість користувачів користуються, не більшість, величезна кількість користувачів, може і більшість мобільними пристроями. І ось це теж про адаптивний дизайн, що вам треба зробити, що розробникам треба зробити, щоб на мобільних пристроях там, чи на планшетних гарно виглядали, щоб ці всі кнопочки, які є на веб-сайті, ви дивитесь на екрані вашого комп'ютера, щоб вони так само гарно виглядали в мобільному пристрої, щоб кнопочка зменшилась в розмірі, можливо, десь була не кнопочка, можливо, якась по-іншому було зроблено, але щоб це було зручно користувачеві. І коли ми говоримо про дизайн, ви будете чути два таких слова і скорочення UX і UI. UX – User Experience, UI – User Interface. Ви будете це чути обов'язково від ваших дизайнерів, від розробників. Ми зараз розглянемо ці дві штуки, а на домашнє завдання треба буде почитати. І, до речі, ладно, це потім скажу, коли будемо домашнє завдання. Значить, UX фокусується на зручності сайту для користувачів, UI відповідає за зовнішній вигляд і зовнішній вигляд елементів на сайті. Дивіться, ще раз, дизайнер – це людина, яка створює дизайн. Пам'ятаєте, в нас був урок, всі люди, з якими ви працюєте, дизайнер створює дизайн, і він працює над User Experience і на User Interface. User Experience – та частина дизайну, яка відповідає за взаємодію користувача з сайтом. Це про те, щоб сайт вам був зручний. Щоб була чітка навігація, щоб користувачі могли легко знаходити потрібну інформацію, щоб була зручна інтерфейс на різних пристроях, щоб, до прикладу, не знаю, якщо ви мобільний користувач і ви більшість людей, правша, то, мабуть, якісь там кнопочки ставити, лайки, щось таке, треба, щоб воно було справа, де ваш пальчик, щоб вам було зручно. Тобто за це відповідає UX. Цьому всьому вчать дизайнерів, і це вони вчаться і малюють дизайн,
як має все виглядати, а потім на основі цього дизайну ваші розробники будуть розроблювати веб-сайти. Але вам треба теж орієнтувати, що воно таке. Що головна мета UX – зробити так, щоб сайт був максимально корисним і зручним у використанні, щоб покращити загальне задоволення користувачів. Щоб не була кнопочка «Вихід», знаєте, десь схована таким чином, щоб ви чорт ногу зламає, не можете знайти, де кнопочка «Вихід». Якщо воно так, то значить це паршивий UX. Це дуже погано зроблений, це поганий дизайнер робив. Якщо, до прикладу, ви відкриваєте сайт, а там, я не знаю, щоб натиснути товари в корзину, треба ще 4 кліка додаткових зробити. Це теж паршивий UX, це поганий дизайнер зробив, бо вам треба, щоб було зручно. Бо user experience – це та частина, яка відповідає за те, щоб користувачу було зручно. От. І коли ви будете дивитися ваші веб-сайти, які там як дизайнер малює, як потім ви їх розроблюєте, і якщо у вас буде щось дуже супер незручно, ви будете розуміти, що це... І ви будете самі тестувати веб-сайти перед тим, як здавати, не одразу, не перший місяць роботи, а згодом. Ви самі будете клікати, дивитися, куди воно там натискається, куди воно переходить, і чи воно вам зручно, чи незручно. Ви самі будете тестувати ось цю частину UX. У вас є тестувальники для цього, але ви теж як проєктний менеджер будете робити. І UI, що це таке? Це візуальні елементи, з якими взаємодіє користувач. Це кольори, шрифти сайту, кнопочки, розташування елементів на сторінці, дизайн іконочок. Тобто, якщо про UX це ваша зручність, то UI це наскільки гарно все, наскільки зрозуміло все, наскільки привабливий веб-сайт. Якщо ви заходите на якийсь веб-сайт чи додаток, і там шрифт якийсь, що ви ніфіга прочитати не можете, то це UI паршивий, бо колір шрифта паршивий, чи колір, чи розмір шрифта паршивий. Тобто крутий дизайнер, він вивчає, взагалі всі дизайнери вивчають, що таке UX, що таке UI, і крутий дизайнер має забезпечити і зручність сайту, і щоб він візуально був гарненький. Головна мета UI – зробити взаємодію зрозумілою та естетично привабливою. Нащо ми це розбираємо у блоці про фронтенд-розробника? Тому що ваші фронтенд-розробники будуть писати код, дивлячись на дизайн, який підготують дизайнери. Спочатку дизайнер підготує дизайн, покаже, як воно має все виглядати, а далі фронтенд-розробник буде писати код. А після того, як він напише, і це буде вже видно на веб-сайті, як виглядає веб-сайт, ваш тестувальник буде тестувати. Ну і ви заодно можете теж поклікати, подивитися, що воно таке. Може, з даного слайду треба запам'ятати, що UX – це відповідає за зручність, UI відповідає за красоту, за візуальні елементи. Нащо фронтенд проєктному менеджеру? Ось якраз те, що ми зараз говорили, перевірка макетів дизайну. Проєктний менеджер може співпрацювати з дизайнерами і розробниками і дивитися, чи відповідають те, що зробив, до прикладу, фронтенд-розробник, чи відповідає дизайну. Коли ви знаєте якісь ази фронтенду, ви можете комунікувати з клієнтом простіше. Ви можете розказати, що от зараз там мій розробник працює над там такою частиною, він там те робить. Тобто у вас розширюється, ви маєте більше розуміння, ви можете пояснити замовнику, що роблять ваші люди. Вам легше спілкуватися з командою, або ж коли між собою розробники спілкуються, ви розумієте, про що вони спілкуються. Аналіз роботи розробників. Тобто ви не просто там, коли та задача буде, ви глибше розумієте, що ці люди будуть робити, що вони будуть писати код, що їм треба зробити ту сторінку. Ви можете планувати час і глибше занурюючись в те, що вони роблять. Тобто, що ви просто знаючи ази фронтенду, чим займаються ваші фронтенд-розробники, взагалі чим ваші розробники займаються, ви можете їх глибше розуміти, таким чином координувати їх роботу краще. Ось. Так, підсумуємо, що ми подивилися, що фронтенд – це все те, що користувач бачить на своєму екрані. Фронтенд складається з HTML, CSS та мови програмування. В даному випадку JavaScript ми взяли. HTML задає основу, структуру веб-сторінок. CSS – візуальщину дає, JavaScript дає інтерактивність. Фреймворк – це готовий каркас для веб-розробки, тобто розробник вже бере і повністю використовуючи фреймворк, не придумує, з якого боку буде кнопочка, з якого
боку буде поле пошуку і де буде кнопочка «Вихід», бо воно вже в фреймворці є. Він просто його бере і користується. Бібліотека – це щось одне готове. Це він бере просто окрему кнопочку, йому не треба писати не треба писати код про кнопочку. Да? Він бере щось окреме, щось одне. Фреймворк, тобто це щось більше, бібліотека все щось менше. Вони можуть завжди використовувати розробники фреймворки, бо вони не завжди можуть підходити до тих потреб, які в нас, які потрібні. Тому інколи використовують фреймворки, інколи використовують бібліотеки для того, щоб пришвидшити свій час на розробку. Адаптивний дизайн – це значить, що дизайн адаптується під будь-який тип пристроїв, да? І UX забезпечує зручність взаємодії, UI робить сайт візуально привабливий. Нащо нам треба знати ось те, що ми сьогодні проговорили на уроці, щоб краще розуміти наших людей, да? Щоб краще комунікувати з клієнтом, щоб могли самі вміти перевіряти, чи дизайн відповідає веб-сайту, чи документація відповідає тому, що написав розробник і так далі. І на домашнє завдання в мене є стаття на сайті «За лаштунками веб-розробки» називається. Трошки детальніше про фронтенд почитаєте. Далі я вам прикріпила 2 статті, список дизайнерських елементів. Значить, це назви елементів ті, що використовують дизайнери для того, щоб ви могли описувати задачі для розробників. Ці елементи, треба назви їх знати. Хоча б якщо ви зараз подивитеся і побачите, що там ціла величезна купа, що в одній статті, що в другій непонятних слів, ви хоча б з закладки поставте ці собі 2 статті, бо коли ви будете описувати ваші задачі, користуючись дизайном, вам треба будуть ці словники дизайнерських елементів. Тому що, до прикладу, там поле пошуку на сайті, воно там називається search field, да? І ви будете англійською писати задачі, і ви будете писати додати search field to data. Там, до прикладу, колись ви кудись там натискаєте, просто наводите мишечкою, і у вас виходить якась підказка, це називається hover. Там, чи якісь інші підказки, називаються tooltip. Коротше, друзі, тут багато назв, які ви будете використовувати в своїй роботі. Краще вже, ваш наставник вам розкаже, але я вам просто зараз рекомендую з закладки зберіть оці 2 сайти, 2 статті, вірніше, тому що ви будете ними користуватися. Я пам'ятаю, коли я вперше треба було описувати задачі, я була в такому шоці, я потім в суботу весь день сиділа і гуглила ці дизайнерські елементи і думала, якого чорта на курсах проектного менеджерів ніхто не сказав, що треба це вивчити. І я пам'ятаю, в суботу я сиділа годин 11, описувала задачі і паралельно учила. Це, друзі, субота, 11 годин. Це був овертайм в мене, звісно ж, що я працювала ненормово, бо я не знала, тому що не казали, бо може я на паршивих курсах вчилась. Не знаю, я багато різних курсів там. Зато вчили, що таке, дуже багато всякого вчили, того, що не треба знати новачку, розказувала, а тому що того, що треба, не було. Я не знаю, як у вас, я просто ділюся, як було у мене. Тому я вас зараз закликаю, що поставте собі в закладочки ці 2 сайти і побачите, коли у вас буде веб-проект і ви будете робити веб-сайт, і будете описувати задачі, ви прийдете до цих 2 статей, бо вони вам треба будуть. Тому зайдіть туди, почитайте ці статті, я там розписала, на що воно треба. І, коротше, вам стане зрозуміло. Що ще пропоную? Ось є цілий, щось тут 6 я не дописала. Ось є цілий список, не буду прямо навіть перечитувати, поставте собі на паузу, подивіться, що тут про фронтенд, різниця фронтенду, бекенду, важливість адаптивного дизайну, основи UI, UX, тестування. Це теми, які я вам рекомендую почитати додатково для того, щоб глибше розбиратися в фронтенді. Або знайти на Ютубі якісь відео «Фронтенд для новачків». Так і пишіть. Або пишіть «Фронтенд для нетехнічних спеціалістів». Пишіть прямо для нетехнічних. Це я зараз, якщо у вас зовсім немає ніякого досвіду, тому що якщо ви будете брати для технічних, це все буде дуже важко. Без досвіду вам зараз буде дуже важко. Тому просто, щоб ви ближче розбиралися, або там якось в пошуках пишіть, чим займається фронтенд-розробник. Тобто, щоб ви трошки глибше копнули, подивилися і більше розуміли по тому всьому, що я сказала. Або просто копайте, дивіться по слайдах, що ми сьогодні пройшли, і ось по кожному слайду, який я вам розказувала, ви можете просто погуглити і додатково більше трошки почитати чи більше щось знайти.
На цьому все. Сайт, я вам статтю одну дала тільки на сайті, зараз грудень 24 року. Можливо, ви дивитеся в якомусь іншому році це все, і там більше статей. Тому подивіться, там є поле пошуку, та вже пам'ятаєте, та, що HTML відповідає за поле пошуку, тобто HTML було написано, що поле пошуку в мене буде на сайті справа зверху. Так от, користуючись полем пошуку, напишіть там фронтенди, і я думаю, що, можливо, там сайт статей вже буде більше. Соцмережі, методичка є детальним посібником цього курсу, можна придбати, можна користуватися, але я дуже сподіваюся, що до 40-го року всі, хто хотів, придбав. Ну, якщо ви ще не придбали, то welcome. На цьому в мене все. До зустрічі на наступному році. На наступному році ми подивимося, що таке бекенд.